То що в цьому регіоні відбувається, Сергій Хлань вже готовий долучитися до нашого ефіру. Депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, Херсонщина, це Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що знайшли час. Ну, дивлюся, що росіяни за минулу добу обстріляли 33 рази території Херсонської області. На жаль, одна людина загинула і шестеро отримали поранення. Як ви оцінюєте, останнім часом збільшується, зменшується кількість обстрілів регіону? Якщо брати останню добу, то можна тут побачити вдвічі зменшення, тому що загалом за добу десь в середньому 400 снарядів і 60-70 обстрілів якраз правобережної частини Херсонщини. І сьогодні ми бачимо 33 обстріли і майже 200 снарядів було випущено по по правому берегу Херсона і деокупованій частині Херсонщини. І знаєте, можна сказати, можна було б так би і сказати, що менше, ну звичайно менше, але ж на превеликий жаль ми все одно маємо і загиблого, ми все одно маємо і постраждалих. З цієї доби окупанти здебільшого обстрілювали передмістя Херсона, знову потерпала Білозерка, Кізиміс, Станіслав був обстріляний окупантами, тобто обстрілювали населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Окупанти б'ють по цим населеним пунктам, так в Кизимисі, який постійно останні дні потерпає від обстрілів окупантів, в тому числі і від керованих авіабомб окупантів, авіаційних, оголосили евакуацію, евакуюють з цього населеного пункту родини, особливо родини, які мають дітей, тому що перебувати в цьому населеному пункті край небезпечно, бо якраз атаки керованими авіабомбами приносять шалені руйнування і, на превеликий жаль, інколи бувають і жертви від цих ударів. Пане Сергію, а як люди виїжджають? Не те, що там хочуть, так примусом їх вивозять, вмовляють. Бо ну ми знаємо, яка ситуація на сході, там не всі готові виїхати. Так само на Сумщині, це ж теж прифронтова область, там теж постійні обстріли, і там теж люди, знаєте, не дуже готові покидати свої домівки. А як на Херсонщині? Звичайно, вмовлянням, примусом людей не можна виселяти зі своїх домівок. Треба розуміти, що ці люди пережили і окупацію, ці люди пережили окупантів, вони знаходились в своїх домівках, вони пережили активну фазу бойових дій. Тому все ж таки треба з розумінням відноситись до цих людей, тому все ж таки вмовлянням, переконанням і саме в Кизимисі якраз був випадок, коли авіабомба влучила безпосередньо в будинок і загинула родина. Тому якраз ось такими прикладами, переконаннями вдається людей все ж таки відсіляти з цього населеного пункту і переміщати в більш безпечний регіон. Пане Сергію, як себе поводять окупанти, маю на увазі на тимчасово окупованій території, маючи інформацію про контрнаступ? Чи, можливо, місцеві повідомляють про їхні там певні рухи, підсилення? І як поводять себе там ті самі колаборанти? Ну, колаборанти зараз здебільше все ж таки знаходяться в Генічеську, на Арбатській стрілці, там, де вони створили свій фейковий уряд і фейковий урядовий квартал, який говорили, що будуть будувати в Генічеську, а побудували на Арбатській стрілці, тобто ще далі від Генічеська, ще далі від можливості ураження якраз нашою артилерією. Там на Арбатській стрілці і є такий тимчасовий і полігон, і якраз перевалочна база окупантів. Туди заходять нові сили, а туди перерозподіляються по всій окупованій Херсонщині через Арбатську стрілку і відбуваються ротації. Ротації окупантів відбуваються, але місцеві повідомляють про те, що все ж таки кількість окупантів вона збільшилась на лівому березі, збільшилась їх присутність по тим фортифікаційним спорудам, які вони розбудували по узбережжю Дніпра. І ми всі бачили космічні знімки про розрите узбережжя Дніпра. До речі, так само окупанти розрили і в передмісті Каховка. Місцеві називають цей мікрорайон, а район Сосни,
Це район відпочинку і рекреації в місті Каховки. То якраз вчора в той район було відпрацювання нашої арти, а там окупанти розрили ці сосни фортифікаційними спорудами. Кажуть, що вибігали з криками кривавлені орки, тому що дуже влучно туди попали. Тобто ті всі їх фортифікаційні споруди, які вони понабудовували з надією, що вони зможуть щось втримати, як ми бачимо, і на цьому прикладі нічого не буде. Тому, знаєте, підсилення є, але все ж таки є і влучні попадання нашої арти по цих розташуванням орків. Пане Сергію, підсилення – це мобілізовані, можливо, маєте інформацію, або ті, хто, приміром, там зі Сходу приїжджає на Південь? Чи це взагалі, можливо, з Росії просто приїжджають? Ви знаєте, абсолютно різні. Спочатку прибувають мобілізовані на Арбатську стрілку, вони там проходять там невеличке навчання, їх відправляють спочатку якраз на лівому березі Херсонської області в ці розташування, тоді їх відправляють на схід, а сюди прибувають нові. Тобто вони використовують Херсонську область як такий, знаєте, майданчик навчання, перебування в польових умовах і в окопних умовах. А також відмічається, що з'явилися і так звані кадирівці в Херсонській області, їх помічають присутність по населеним пунктам Херсонської області, і збільшена кількість ФСБшників, які тиснуть на місцеве населення по окупованій частині саме з огляду примусової паспортизації. Шкода, але, знаєте, раз по раз відкриваємо інформацію про те, як колаборанти продовжують мародерити на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, ось є проблема із вивезенням зерна. Вона є не тільки в Херсонській області, а в Запорізькій так само. Що вам відомо, як тут діють окупанти? Ви знаєте, окупанти вводять постійно нові правила там щодо сільгосптоваровиробників. І остання інформація, яку я бачив, що Сальдо навіть намагався і відкрив кампанію в Великій Британії щодо торгівлі зернопродуктами. Тобто я розумію, що саме Сальдо вирішив взяти під особистий контроль все зерно, що вирощується в окупованій частині Херсонщини, і саме через свою британську фірму має це робити. Але тут треба, щоб працювало наше Міністерство закордонних справ, обов'язково треба реагувати. А чи в курсі Міністерство закордонних справ, не знаєте? Я не знаю, але ж ця новина вже пройшла, в тому числі і заголовки світової преси. Ну, будемо стежити. Дякую за інформацію. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради. Микола Осиченко готовий долучитися до нашого марафону далі. Президент маріупольського телебачення. Пане Миколе, чи ви з нами? Так, бачимо.